Тема українських військовополонених не повинна зникати з нашого порядку денного, тому ми теж слідкуємо за тим, що відбувається з нашими хлопцями і дівчатами, які потрапили в полон до росіян. Зараз з нами на зв'язку Тетяна Катриченко, координаторка медійної ініціативи «За права людини». Тетяна, вітаю. Доброго дня. Тетяна, скажіть, будь ласка, за вашими підрахунками як правозахисниці, скільки приблизно зараз українців, українок і взагалі людей, які воюють в славах Збройних сил України, перебуває в російському полоні? Ця цифра дуже може бути приблизною, але мова про кілька тисяч людей, приблизно 6-8. І це не тільки військовослужбовці, а також цивільне населення, яке було захоплено в заручники, викрадено, чи їх утримують у полоні. В термінах треба ще визначатися, але це приблизно 8 тисяч людей. Ну а хто тоді потрапляє під визначення військовополонених, якщо мова йде і про військових, і про цивільних? Яким чином цивільні там? Це теж цікаве питання, оскільки військовополонені, їх статус визначається Женевськими конвенціями. Тобто це люди, які беруть участь у збройному конфлікті, тобто комбатанти, тобто військовослужбовці. Але цивільне населення, приміром, на Київщині також було викрадено, вивезено на територію Російської Федерації вже в місцях утримання. Їх Російська Федерація намагається представити як комбатантів, тому що постійно на допитах, під час бесід у них запитують, чи були вони коригувальниками, чи знають вони про розташування сил і засобів українських, чи знали про це. І утримують у тих же установах, що і військовослужбовців. Ну, наприклад, в Брянській або в Бєлгородській області, в Курській. Тому для нас, звісно, це є цивільне населення, яке було викрадено з території України. Але як їх розглядає Російська Федерація, це вже інше питання, дискусійне доволі. Ну, але я так розумію, що це викликає серйозну проблему, тому що до військовополонених мають застосовуватися положення Женевської конвенції, а до цивільних зовсім інше законодавство. І ми трактуємо тоді цих людей по-різному. Ми вимагаємо, щоб до військовополонених було одне ставлення, до цивільних зовсім інше, а росіяни цивільних вважають військовими, але, очевидно, не військовополоненими. Так, згідно з Женевських конвенцій, військовополонених мають утримувати у відповідних умовах. І затримання військовополоненого не є воєнним злочином. Що стосується цивільного населення, то це якраз затримання цивільного є воєнним злочином. Викрадення або утримання цивільного населення, взагалі залучення цивільного населення. Ось. Це вважається воєнним злочином. Щодо умов утримання, ми можемо говорити про умови утримання військовополонених, які вони саме мають бути, що це мають бути умови не гірші, ніж у військовослужбовців країни як противника. Ми можемо говорити, що їх мають утримувати у спеціальних місцях, таборах, так, і вільно вони можуть там, наприклад, пересуватися, отримувати листи, отримувати засоби гігієни. Все це має бути. Що стосується цивільних, ми просто вимагаємо їх звільнення, оскільки немає підстав їх затримання. Натомість, ще раз кажу, що їх утримують разом з військовослужбовцями. І, що важливо, потім під час так званих обмінів військовополоненими на територію України повертаються як військовослужбовці, так і цивільне населення. Ну, це така дуже хитра тактика Росії, якомога більше захопити цивільних українських, оголосити їх військовими і таким чином збільшити обмінний фонд. Чи є якась іще причина, чому вони захоплюють мирне населення в полон? Насправді так воно і є. На початку, коли починалася окупація Київської, Чернігівської, Сумської областей, здавалося, що Російська Федерація думала, що їм не вистачить так званого обмінного фонду, і тому вони хапали всіх підряд. Тобто і військовослужбовців, які там були на цій території, як, наприклад, на території Чорнобильської зони була Національна гвардія, а також цивільне населення, яке було в тих населених окупованих пунктах. Потім частину цивільного населення російські військові відпускали,
або там залишали, да, в місцях утримання, коли йшли, а частину військовослужбовців вже забирали через територію Білорусі, важливо, на територію Російської Федерації. Тобто вивозили для того, щоб поповнити цей обмінний фонд, щоб було більше. Зрештою, так вийшло, що у Російської Федерації військовослужбовців і цивільних, і громадян України загалом більше, ніж громадян Російської Федерації у української сторони. Тетяна, ви вже згадували про умови утримання. Пригадую, буквально кілька днів тому український парамедик Тайра, яку звільнили якраз з російського полону, написала, що умови її утримання і багатьох інших військовополонених були схожі до умов концтабору. Це було жахливо, і ні про яку Женевську конвенцію там не йшлося. А хто з міжнародних організацій повинен слідкувати за дотриманням умов цієї конвенції? В першу чергу ми говоримо про Червоний Хрест, Міжнародний комітет Червоного Хреста. Його представники мають розшукувати громадян України за зверненням та їх родичів, а також перевіряти їх умови утримання. І з 2014 року, як почалась війна в Україні, нічого не змінилося. Інколи так здається, да, що нічого не змінилося в стосунках між Червоним Хрестом і українською стороною. Оскільки Червоний Хрест, він від початку конфлікту присутній на окупованих територіях, тоді ще Луганської, Донецької областей, але вони мають там обмежене поле для дії. Тобто вони постійно, і представники Міжнародного Червоного Хреста і до 24 лютого говорили про те, що вони... Так, вони можуть бути присутні на окупованій території, але, наприклад, відвідати українського військовослужбовця, захопленого в полон, Червоний Хрест не може, тому що їм не дозволяють. Думаю, що зараз ситуація, можливо, і змінилася, але не кардинально. Тобто Червоний Хрест не бере на себе там велику відповідальність розшукувати всіх громадян України на території окупованій, у українській території, а також на території Російської Федерації. Ну і ще одне запитання. Особливої уваги нашої потребують захисники Маріуполя, які теж зараз перебувають у полоні. Вчора на одному з брифінгів президент Володимир Зеленський зауважив, що Україна максимально залучає міжнародних партнерів до обміну полонених захисників Маріуполя. Серед іншого називав, що залучені Червоний Хрест, ООН і кілька держав. Це допоможе, чи якщо Росія не допускає Червоний Хрест навіть до військовополонених, то яка їм різниця тоді до решти? Так, на залучення якогось третьої, четвертої держави до обміну, до перемовин про звільнення українських громадян може бути ефективним, якщо це буде нейтральна країна, нейтральна фігура, з якою, що найголовніше, буде розмовляти Москва. Таку, як ми бачимо, таку фігуру досить складно знайти, оскільки вже в перемовний процес вступали не тільки щодо полонених, турецька сторона, а також сторона Ізраїлю, навіть Ватикан. Але поки ми розуміємо, що ситуація кардинальним чином не змінилася. Що стосується захисників Маріуполя, то ми можемо говорити, що це не тільки Азов, а також морські піхотинці, які потрапили в полон в травні, а також є частина морських піхотинців, які потрапили, захисників також Маріуполя, потрапили в полон в квітні. І можемо говорити ще про сотні захисників України, які потрапили в інших дуже гарячих точках, зокрема на Луганщині. На жаль, мова йде, як ви сказали, про 6-8 тисяч приблизно українських військовополонених. Дякую, Тетяно, що приділили нам час. Тетяна Катриченко, координаторка медійної ініціативи «За права людини».